19-річний Дмитро Мануха тренується двічі на день, 11 разів на тиждень. Цього року він розпочинає свій шлях у професійному спорті. Я ще не провів ні одного бою, я тільки починаю. Мені 19 років, планую готуватись зараз, ну і надіюсь, подальшому все вийде. Вересневий турнір зі змішаних єдиноборств у Києві – його дебют у професійному ринзі. У його вазі є 4 бійця. Один наш одноклубник Олександр, теж зі мною в категорії, і ще 2 бійця, теж такі досить хороші. Одноклубник Олександр Горшечник у якості професійного бійця ММА провів 14 боїв, в 11 переміг. Спортсмен каже, з ким із решти трьох суперників доведеться змагатися, визначить жереб. Там буде вже видно, там не тільки мій одноклубник, там ще крім нього є двоє чоловік, нас четверо, тому вже як жеребкування покаже. За тренуваннями наразі лише спостерігає боєць ММА Максим Пашков. 2 тижні тому йому зробили операцію на правій руці. Тепер навантажувати організм лікарі забороняють. Спортсмен каже, правиця боліла, вдаряти неї було боляче, тому віддавав перевагу не ударній, а борцівській техніці. Це стара травма, яка була вже, напевно, роки 3-4 назад. Перед кожним боєм ми заморажували руку і після бою заморажували для того, щоб вона менше воспалялася. Ну, руками не завжди турбувалися. Максим Пашков каже, за 2 місяці відновиться, бо має брати участь у турнірі. Цього року я провів останній бій організації «Нові», який виграв і пройшов далі. Там ніби гран-прі 8 чоловік, я виграв бій, пройшов далі. Наступний турнір має бути у них у вересні. Тому я планую до вересня залікувати руку, щоб виступити на цьому турнірі. Усі троє бійців визначили змішані бої своєї професії. У рік кожен боєць проводить в Україні 4-5 боїв. Гонорари від промоушн-компаній озвучувати не хочуть. Дивлячись, який промоушн, дивлячись, наскільки боєць пропіарений. І гонорари були і по 1000 гривень, і по 1500 гривень. Ну, як починаєш, тому воно ще тоді не так було розвинено, тому і такі гонорари були. Зараз вже більш розвинено, і хлопці виступають за трошки більше грошей, але все одно для України трошки мало. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини.